Привіт. Ти прийшов сюди, щоб стати учасником моєї гри. Я посаджу тебе навпроти незнайомця. Ти будеш дивитися на нього, а він на тебе. Він буде ставити тобі питання, а ти йому. Він шепотітиме тобі відповідь, а ти йому свою. Він буде провокувати твої рефлекси, сором, але у вас не буде шансу познайомитися, адже я контролюватиму кожен ваш крок. Дозволяється лише чути і спостерігати. І ти відчуєш його ім'я, його вік, його побут, його професію, його секс і всі найпотаємніші думки. Егоранген. І я подія в твоєму житті, яка назавжди змінить твоє уявлення про перше враження.